Отже, буде така колекція синьо-фіолетово-білих. Почнемо, називається джуста, якийсь там крім, мультіблю, блю енджел і мейдвел хол. Це княжик називається, його не обрізають. І такий собі, як дикий. Отже, джуста, ось такі характеристики має. Виглядає джуста ось так. Крім цей. Кусь завишки до 2,5. Цей, по-моєму, група обрізки друга, та 70 сантиметрів від землі. Ну, добре би було запам'ятати, та. А цей група обрізки третя, 15 сантиметрів від землі. Дуже низько обрізаю цю джусту. Так, крім виглядає листочки ось такі. Ось джусти ось такі. Далі мультіблю. Ось такі інакші листочки. Так само друга група обрізки. Друга. Ці блакитні третя. Blue Angel і Джусту третя група обрізки. Так, буду садити дуже щільно, потім розростуться, бо в мене ще немає класних опор. Таке собі придумала. І не знаю, коли то можливо. Так, отакі собі листочки там. Ну і княжик має зовсім інші листочки. Без обрізки княжик та ділянка світла на півтінь. Ну, ось такі. Ну і так дуже давно хотіла отой Blue Angel. І, напевно, оцього крім хотіла. І вже замовила. Останні забрала. Так що я дуже рада, що так вийшло. Такі. Отакий блакитний, світло-блакитний, ще один густий махровий, крім і джуста. Вийшов ще, вийшло мені разом десь, зараз я порахую, 720 гривень, напевно, за ці 5 штук. Ось таку будемо сьогодні садити. То поличка моя майбутня вже місяць стоїть в такому стані.